Вони спроможні перетворити груди каміння на фешенебельні хмарочоси, а бетон – в ідеальну рівні автодороги. В другу неділю серпня своє професійне свято відзначають будівельники. У Кропивницькому для зодчих влаштували вітальний марафон. На урочистостях побував і наш Володимир Іванченко. Для будівельників друга неділя серпня – дата непересічна. В цей день вони не на будівельних майданчиках та не креслять в кабінетах ескізи майбутніх забудов. Натомість мають вихідний і отримують щирі вітання з професійним святом. Пані Олександру влада відзначила почесною грамотою. Жінка обіймає посаду провідної інженерки в обласному департаменті капітального будівництва. Розповідає, в професію потрапила не випадково, адже зростала в родині будівельників. Тому ще дитиною вирішила піти по стопам батьків. Для монтажних робіт, які потребують чоловічої сили, говорить, надто тендітна. А от з розробкою проєктів новобудов справляється на відмінно. За кресленнями пані Олександри та її колег збудували школу Олімпійського резерву. Проєктуванням, пригадує фахівчиня, доводилося працювати навіть ночами. А будівельні роботи тривали довгих 4 роки. Однак результат перевершив сподівання. Адже сьогодні школа Олімпійського резерву – спортивна візитівка Кіровоградщини. В реконструйованому спорткомплексі тренуються близько 600 молодих спортсменів, які представляють область на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Це означає, що я не зря працюю. Це для мене не байдуже. Я можу своїм дітям показати, на що здатні будівельники. За плечима пана Андрія теж колосальний будівельний досвід. У професії він уже близько 10 років і в жодній іншій сфері себе не уявляє. Починав простим підсобником, далі посада виконроба. Зрештою кар'єра пішла вгору та очолив одну з іменитих будівельних компаній. Це під його шефством у Кропивницькому реконструювали арку та магістраль на вулиці Полтавській. За словами пана Андрія, в його роботі головне не гроші, а соціальна значимість проєктів. Для мене, по-перше, за все це була дуже цікава робота. І якщо воно цікаво, воно і будується легко. Якщо не цікаво, то воно не цікаво. Якщо великий об'єкт і цікавий, завжди радий таке робити. Готовий фахівець доєднатися і до відбудови зруйнованих українських міст. На це, за його прогнозом, знадобиться щонайменше кілька років кропіткої роботи. А коштуватиме будівельний ренесанс у кращому випадку сотні мільйонів євро. По Ірпіню і Бучі, тому що я бачив, то там фактично за рік можна все відбудувати. Якщо брати складніші міста, такі як Харків, Чернігів, Маріуполь, то там важкі втрати. Представники місцевого самоврядування та перші особи міста і області також долучилися до привітань будівельників. Влада наголосила, саме зодчі є привілейованою кастою трударів, які змінюють обличчя Кіровоградщини на краще. Професійна людина, професійний будівельник – це вже доволі виконана професійна робота. Я дякую вам за вашу роботу, вітаємо вас зі святом. Хай всі ті добрі побажання збудуться, хай вони принесуть вам ту моральну силу, підтримку через вдячність людей за те, що ви робите. Робите, виконуючи проєктні завдання, втілюючи в життя проєктні рішення, будуючи об'єкти. Грамоти та почесні відзнаки отримали близько 20 будівельників, монтажників, інженерів, проєктувальників та директорів будівельних компаній. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».